Доброго всім дня. Дійшла черга і до катушок запалювання. Ключиком на 10 вигвинчуємо всі катушки, запам'ятовуємо послідовність, як вони стояли. Будемо знімати їх і на тестері, звичайному китайському тестері, будемо перевіряти опір обмоток. Якщо ж в цих катушках більше двох контактів, то це буде майже неможливо, бо всередині знаходиться транзистор. І в такому випадку їх треба буде тестувати на спеціальному стенді. Але в даному випадку в Kia G4KA двигунах стоять звичайні трансформатори. Поставимо їх, потім вже ручками потихеньку, передньо знявши. Ось тут бачите, яка хитрість. Треба цю відсунути цю заглушку і потім, натиснувши тут, знімати з катушки кабель. Так. Оп, готова одна. Тут мені вже зламали, але то нічого, ми просто її знімемо тоді. А так, тут робимо так само. Просто майстри зазвичай все роблять. Ось такі гори майстри. Викруткою відтягують цей фіксатор. І він ламається. Так, ну побачимось вдома вже. Хоч це і стоїть кар-механік, але іноді доводиться заходити додому, щоб в більш-менш нормальних умовах чистих протестувати покази мультиметра на рахунок опору. Як бачимо, тут у нас два вхідних контакти. Зазвичай це плюс обов'язково, який на катушку подає з акумулятора 12 вольт. Це базовий сигнал. Другий контакт, я думаю, що це земля окрема, яка подається на первинну обмотку катушки. Ось. Вторинна катушка бере землю або зі свічки запалювання, або той самий 0 з мінусового контакту. Ми від'єднали конектори 1, 2, 3, 4. Чомусь справа наліво вони помічені. Але це не важливо, головне, щоб зберегти потім той самий порядок. І катушки достаються дуже легко. Раз. Її покласти. 2. 3. 4. Ось так воно виглядає. Можна подивитися, що тут у нас з резинкою. Можна навести. Більш-менш нормальний ізолятор. Ще побігає, я думаю. Пошкоджень таких видимих немає. Два контакти, як я і сказав. Але перед тим, як піти додому, треба це місце чимось накрити, бо по суті там вже входи до свічок. Якщо туди потрапить бруд, наступним разом, коли будуть міняти свічки, туди може попасти в циліндри пісок чи щось, якесь неподобство. Тож ми закриємо зараз тряпочкою і закриємо кришкою. Підемо додому. До зустрічі. Настав час провести фізичну дефектовку. Дивимось на пошкодження
Тут очевидно ізолятор вийшов з ладу. Ця ще більш-менш. Ця теж більш-менш. Ця, в принципі, в нормі. Зараз перевіримо опір всіх обмоток кожної катушки, створимо спеціальну табличку і порівняємо з показами еталонними для цієї моделі автомобіля Kia Carens G4K. Ось і норми. RI1 це супротив первинної катушки, RI2 це супротив, допуски супротиву другої катушки, з якої вже йде високовольтна напруга, яка і дає розряд для свічки запалювання. Як бачимо, на вход подається сюди 12 вольт, ЕБУ дає сигнал на базу транзистора, який відкривається, і з АКБ подається 12 вольт. Ну, скоріш за все, ЕБУ дає імпульсний сигнал, тобто імпульс не відкривається, дається імпульс. Тут збільшується напруга з 12 вольт до 10-15 кВт. Для зручності ми оновили написи і продублювали на нижній частині катушок. Також я познімав ковпачки, щоб мати доступ до контакту, який йде на свічку саме. Міряти супротив будемо замір. Це буде первинна катушка між цими контактами. І створив ось таку табличку, де будемо заносити покази щодо кожної із катушок. Як приклад можу вам привести. Ось тестер. Беремо один щуп на один контакт, другий щуп на другий контакт. І дивимось. Треба ще створити контакт. Незручно однією рукою це все робити, звісно. Ви зрозуміли. Я вже так приблизно поміряв, десь 1,2 Ома тут на контактах і 7, навколо 7 кОм між оцими двома контактами і цими двома контактами. Тобто заміряємо спочатку цю пару заміряємо, а потім кожен з цих контактів пари заміряємо, переключаємось на кілооми і заміряємо із вторинну катушку. І заносимо покази в табличку. Отже, провели виміри всіх катушок. Як я міряв? Спочатку міряв між цими двома контактами, потім кожен з них заміряв опір з виходом на свічку. Ось. Це перший вимір, це другий і правий центральний, третій вимір. Насправді оці виміри вони ідентичні, тобто це так вимірюється вторинна обмотка. Покази наші. Ось первинна 0,7 Ома, вторинна коливається в межах 7,2 до 7,4. Це відповідає, первинна попадає плюс-мінус трошки вище на 0,02 Ома. Я думаю, що це незначна похибка. Вторинна повністю цілком попадає в допустимі межі. Ще один нюанс. Треба заміряти, коли ви міряєте опір в омах, треба виміряти похибку мультиметра. Це робиться просто, виставляєте на ту шкалу, яку ви міряєте, замикаєте два контакти і дивимося. З цього приладу вона складає пів Ома. То ми ці пів Ома при виміру віднімаємо від кожного показнику. Ось тут в мене на свічках на первинній показував 1,2
Ома. Віднімаємо 0,5, виходить 0,7. Ось цю похибку треба віднімати. На кілоомах так само зробив, похибка 0. Тож, будемо дивитись далі.